Звісно, дівчинку батьки люблять. Це видно. Але у мене лишилося відчуття, що її мати мені щось недоговорює. Звісно, у її стані, можливо, вона просто погано себе контролює. Ти теж звернула увагу на її стан? Термін ще маленький, але зміни у психіці вже помітні. Що ти маєш на увазі? Який термін? Ганна вагітна, ти хіба не про це говорила? Ні, я навіть не помітила. Думаю, десь місяці три. Я в таких речах не помиляюсь. Коли був в неонатологому центрі планування сім'ї, вагітних бачив достатньо. Гостре око. Ти не смійся. Коли Тарасу Олеся першого чекала, я тобі одразу казав, що в них дитина буде. А ти не вірила, яка дитина, вони не підходять один одному. Та не казала я такого. Ще я говорила, пам'ятаєш, що я тобі ще казав? І що, ти постійно мелеш язиком? Я що, маю пам'ятати абсолютно все? Я казав, виходь за мене. А ти сказала, подумай. І що? У Тараса вже третя дитина ходити почала, старший в садочку, а ти все ще думаєш. Ну, знайшов момент для такої розмови. А навіщо тоді їй приховувати вагітність? Принаймні, навряд чи знає про це. Чому ти так думаєш? Ну, сама подумай. Зникла донька. Мати на взводі, ще й погано себе почуває. У першому триместрі великий ризик втратити дитину. А любий чоловік спокійно лише йде на роботу. Згодна. Дійсно, щось не так із цими батьками. Алло, Тарасе, привіт. Та ми вже теж збираємося. У Тараса є якісь новини. Ну що, поїхали?